8 година ранку. Інформаційні команди ICTV та СТВ вже підготували черговий випуск новин. І починаємо зі свіжої інформації з Генерального штабу Збройних сил України. Російські окупанти застосовують авіацію та артилерію для сковування наших військ та перешкоджання перекиданню резервів одразу на 4 ділянках. Зокрема, ворог назбирує сили, аби відновити штурм на Слов'янському напрямку. А жителі Комишовахи поблизу Запоріжжя з острахом чекають моменту, коли окупантам знову закрутить хаотично обстріляти їхнє містечко. Нещодавно ті поцілили історичну будівлю молодшої школи, якою пишалися всі місцеві, та побили багатоповерхівку. Репортаж Андрія Почтєва. На стіні зберіглося шкільне меню від моторошного 24 лютого, а навколо те, на що відтоді окупанти перетворили затишну їдальню для малечі. Руйнація велика, і меблі, і несучі конструкції. Російський снаряд вгатив біля одного з символів Комишовахи, найпершої сторічної школи цього містечка. Її лишень торік, каже очільник громади, капітально відремонтували. На програму «Велике будівництво» дуже гарний проєкт у нас був зроблений. І планувалося в цьому році зробити благоустрій території. Тут навчалися діти до 5 класу. В цій школі вже нарешті ми були закінчили придбання меблів, інтерактивних дошок. Так званий «Русський мір» геть понівечив кілька модернових класів. Ось цей був облаштований для інклюзивної освіти малюків. Це проєктор на інтерактивну дошку. Росіяни, мабуть, цього не мають. Хочуть, щоб ми так само жили, як і вони. А пані Любові окупанти постукали просто у вікно великокаліберним снарядом. 70-річна пенсіонерка кличе із собою показати, на що перетворилися її та сусідські квартири. Я вам покажу, що в нас робиться. Жінка каже, росіяни вдарили по їхньому кварталу пізно вночі. Як же жахонне! Пенсіонерка певна, вижила дивом, бо наче в перечутті лиха сховалася у під'їзді. В неї повибивало шибки та повело стіни. А усі годинники зупинилися у момент влучання. Без п'яти час, ось зараз я вам ще навіть одні часи покажу. Оце в таке время встановились часи. Сусідів на горі, каже, куди прилетів снаряд, квартира геть потрощена. Стіни немає та видно вулицю. Яким коштом ремонтувати оселю? Жінка, що живе на мінімальну пенсію, не має і гадки. Оце так. Де воно взялося, оце горе, не знаю. Андрій Почтєв, Артем Деженков, «Факти ICTV», «Єдині новини». Надання Україні статусу кандидата на членство у Європейському Союзі є історичним шансом, і лідери ЄС мають ним скористатися. Про це наголосила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Обговорювали перспективу членства в ЄС під час онлайн-дискусії у рамках Київського безпекового форуму, заснованого фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Ольга Стефанішина зазначила, загалом європейські держави готові надати нам кандидатство, але є кілька скептично налаштованих країн, які намагаються відкласти ухвалення остаточного рішення. Однак урядовиця налаштована позитивно, оскільки остаточний вердикт ухвалюватимуть безпосередньо лідери країн-членів Євросоюзу, які нестимуть за нього персональну політичну відповідальність. Я впевнена, що жодна з 27 країн Європейського Союзу сьогодні не скаже Україні ні. Більше того, є оцінка Європейської комісії, яка буде оприлюднена 17 числа. Вона також має голосуватись коледжем Європейської комісії. Я впевнена, що там буде переважна більшість голосів на підтримку рішення, висновку Європейської комісії. А заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк, виступаючи на форумі, зазначила, перспектива членства у Європейському Союзі не залишить Путіну жодного шансу на перемогу. І саме зараз унікальний історичний момент, коли перед Україною стоїть надзвичайно амбітна мета – отримати статус кандидата у члени ЄС вже в червні. За останніми опитуваннями, 66% європейців підтримують членство України в ЄС, а 71% вважає, що наша країна є частиною європейської родини. Безпрецедентним є й бажання самих українців увійти в Євросоюз. Понад 91% громадян виступають за, наголошує Олена Кондратюк. Тож не можна прогаяти цей шанс. Як на мене, це реальна можливість розірвати оцей ланцюг війни з Російською Федерацією і наблизити Україну до її стратегічної мети бути членом Європейського Союзу і НАТО. Мало того, вирвати саме Європейському Союзу, саме України, сірої зони зараз впливу Російської Федерації. Це дуже важливо. Друге, це показати реальне єднання країн Європейського Союзу в підтримці України і не дати Путіну жодного шансу на перемогу.
Україна збільшить постачання електроенергії до Європи. Напередодні європейська спільнота операторів магістральних електромереж погодила збільшення обсягів, а це немалі гроші. За попередніми прогнозами, до кінця року Україна заробить 1,5 мільярда євро. А для ЄС це ще одна можливість почати відмовлятися від кривавого російського газу. Докладніше Наталя Кулик. Тільки у березні Україна зробила історичний крок, обрубала енергетичні зв'язки з агресоркою Росією та Білоруссю і приєдналася до єдиної європейської енергосистеми. Як нині, у рекордні терміни ми вже почнемо експортувати нашу надлишкову електроенергію у ЄС. Спочатку у тестовому режимі у невеликих кількостях, пояснюють в Укренерго. Але зайвої електроенергії, яку генерують наші атомні гідроелектростанції ТЕЦ, багато. А це потенційно мільярдні прибутки. Європейці будуть пильно стежити за тим, як функціонують наші енергосистеми при експортних операціях, і будуть поступово збільшувати обсяг дозволеного експорту для того, щоб вивільнити весь економічний потенціал синхронізації. А він вимірюється мільярдами євро на рік. Якщо для України це прибуток, то для Європи ще одна можливість вирватися з лища російської воєнної машини і залежності від її ресурсів. У Міненерго кажуть, українська електроенергія зможе покрити 17% російського газу, який споживають європейці. У травні ми вже відновили експорт до Молдови, яка майже повністю енергетично залежна від Росії. Тепер українська електроенергія покриває 30% її ринку. А у квітні ми потроху почали експортувати ще й до Польщі. У нашій електроенергії зацікавлені всі європейські країни, бо в них великий дефіцит. Інфраструктура у нас вся є, вона вся модернізована для того, щоб забезпечити постачання електроенергії в Європейський Союз. Вона навіть більш розвинена, ніж сподівалися всі наші європейські партнери. Ми змогли приєднатися до європейської електричної мережі набагато раніше, ніж країни Балтії, які досі приєднані до радянської, російської системи. Україна має спільні електролінії з нашими сусідами – Польщею, Румунією, Угорщиною, Словаччиною. І ми вже виконали частину технічних вимог європейців, переконують в Укренерго. На Заході активно купуватимуть нашу електроенергію, бо вона ще й дешевша. Наша електрична енергія, вона абсолютно конкурентоздатна. У нас електроенергія в 2,5 рази дешевша, ніж у Європейському Союзі. Прибутки від продажу – це не лише дохід до держбюджету, її можна скерувати на покриття величезних боргів українських енергокомпаній. В Укренерго наголошують, попри те, що досі окупована найбільша у Європі Запорізька АЕС, яка дає основну генерацію, це не стане перепоною для експорту. АЕС працює в українській енергосистемі. І незважаючи на хворі заяви рашистів про відімкнення чи переналаштування на Росію, надалі постачатиме електроенергію у вітчизняну систему. Кудись її переключити, особливо на якусь міфічну країну, саму станцію неможливо. Саму станцію кудись взяти, як НЛО там, чи якимось чином перенести кудись в інше місце, теж, як ми розуміємо, неможливо. Перші обсяги нашого експорту до ЄС оголосять уже після 15 червня. Наталя Кулик, Факт ICTV, єдині новини. Міністерство оборони показало, як поліція проводить евакуацію та довозить гуманітарку на передову. Мар'їнку на Донеччині росіяни зруйнували майже повністю. Курахове добивають. Води немає, її треба лише довозити. Мешканці сотнями сидять у підвалах. У містечках немає продуктів. Виїжджати люди бояться, кажуть, не мають грошей на оренду житла і почуваються покинутими. Уся надія на волонтерів та українську поліцію. Рятувати треба. Треба їхати з карманом. Там квартири, говорить, дорогі, до 5 тисяч. Забезпечили. А де їх взяти? Місто багато. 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 Близько 700. Ну, тяжко. Кажіть, ні, ну, а як ми то вас кинемо, чи що? То хліба привезуть, то. Люди часто не знають, хочуть вони евакуюватися чи ні. Інформацію доводиться збирати по крихтах. Двоє місцевих поліцейських, Василь та Рустам, щодня розвозять у фронтові селища гуманітарну допомогу, їжу та воду, документують злочини країни-агресорки. Фактично, ще й працюють психологами, адже на передовій лишилися переважно старі зневірені люди. Екіпаж назвали «білі янголи». Вони їздять по самісінькій передовій під постійними обстрілами. Адже росіянам байдуже, що хлопці пересуваються швидкою. Часто возять людей із інвалідністю. Нині ситуація, кажуть, ще погіршилася. Цінності нема. Зараз ще хочу щось. Тут пішки ж ходили, але не дають.
треба десь прибирати машинку, зеленку заганяти, ховати, мешком тільки тоді. Тільки ховати треба, щоб не видно було. Тільки показався все. Не дають навіть людей поїхати забрати. Це не входить в твої обов'язки ця робота, правильно? Чому криміналіст не повинен цього робити? Мусить, бо на лінії зіткнення багато речей таких, що потребують усування. Обов'язково все в Гаазькому трибуналі відображиться. Розбиті хати, понівчені людські судьби. Вони допомагають фронту не від 24 лютого, а вже понад 8 років. Втім, роботи, звісно, зараз значно побільшало. Йдеться про волонтерів, їхні столичні штаби і далі наповнені продуктами, технічними засобами. Лише встигають розвантажувати та завантажувати машини, які прямують на передову. Що зараз потребують бійці найбільше, на яку унікальну розробку збирають кошти волонтери і як вона рятує життя розвідників? Про це у сюжеті Христини Величанської. Як і понад сотню днів тому у цьому волонтерському штабі все заповнене коробками. Тата разом з кількома подругами-медиками об'їздили десятки деокупованих та наближених до фронту населених пунктів. Передають ліки. Це вам горвалтапчик, оце вам валідольчик. Коли ти приїздиш, вони просять обезболюючи і заспокійливо. Тому що вони дуже багато з них не сплять. Також консультують та надають допомогу. Можуть прооперувати, а можуть просто поговорити. Те, що ви плачете, це нормально, це стрес. Допомагають і бійцям, хоч і на відстані. Тут у штабі безперервно готують набори для військових медиків, продовжують укомплектовувати індивідуальні аптечки для захисників. Попит досі шалений. Лише зараз запит на 4000 штук. І це від однієї бригади. Турнікетів за останні кілька тижнів роздали понад 11 тисяч. Така аптечка швидкого доступу. Її можна відкрити однією рукою, навіть якщо в тебе лишилася одна рука. Вона відкривається так дуже швидко. І тут є, в принципі, Є все, бо волонтерки формують аптечки, зважаючи на бойові завдання підрозділу. Її вартість від 150 доларів. Бо всередині професійні засоби, які рятують життя. Тому що якщо в тебе поганий турнікет, то людина може просто померти. Ми говоримо про життя і смерть. Ми говоримо про війну. Ми маємо справи з дуже важкими пораненнями. У фонді «Волонтерська сотня» після відступу рашистів із Київщини темпи теж не зменшили. Їхня логістика хіба дещо змістилась на Запорізький, Харківський, Донецький та Луганський напрямки. Досі везуть харчі, амуніцію, але зараз хлопці все більше просять не бронежилети, а технічні засоби. З бронею вже на війні легше. Зараз будемо більше каски закуповувати. Звичайно, що оптику, тепловізори, тепловізійні приціли, квадрокоптери. Наталя Могилевська саме показує нову українську розробку під назвою «Купол». Співачка допомагає збирати кошти на важливий для військових плащ. Він блокує випромінювання тепла і робить бійців непомітними для ворога. Головне, що це є 100% захист від всіх видів тепловізорів, які можуть побачити наших бійців. Тут ми можемо вставити броньоване скло. У комплекті до плаща додають захисні бахіли та рукавицю. Всередині достатньо місця, щоб сховати зброю. Завдяки водонепроникній тканині його можна використовувати у будь-яку погоду. Не треба переміщуватися, не треба знаходити нові локації, не треба облаштовувати нові окопи. Троє, п'ятеро діб хлопці спокійно працюють на ті позиції, яку вони зайняли. В них немає форс-мажорів. Не відпрацювали, наблизилися, не відпрацювали, наблизилися. Так ми звільняємо окуповані території. Схожі плащі використовують у Канаді, Ізраїлі, але вартість українських нижча щонайменше в 4 рази. Їхню ефективність уже перевірили на собі українські розвідники. Кілька десятків плащів терміново віддали на фронт, але цього вкрай мало. Ми розуміємо, що це мізерні просто об'єми. Тому сьогодні можемо допомогти одразу всій армії. Тому ми шукаємо великого спонсора або масштабні гроші для того, щоб просто водночас захистити одразу всіх. Волонтери певні, війна триває, і вони продовжують працювати у тилу з підтримкою багатьох благодійників задля великої перемоги. Христина Величанська, Ігор Шатайло, Факт ІСТВ, єдині новини.